Аби виготовити ось такий комплекс собору Святого Юра, знадобилося майже півроку. І робить такі 3D-моделі з паперу відомих архітектурних споруд пенсіонер із Львівщини. Оскільки сам собор розташований на пагорбі, спершу виготовили рельєф і вже на нього виставляли паперові споруди. І об'єми тут десь більше 60 сторінок було тільки кольорового друку. 3 місяці тільки на мою зборку, що я сидів і збирав. Цей макет був найважчим у відтворенні, зізнається майстер Петро. Нам прийшлося дещо видумувати там. По-перше, ми не могли підібрати зразу фактуру нормальну. Ну і складніше при зборці, там дуже багато дрібних деталей. Родом чоловік із Нового Роздолу. Виготовляє такі унікальні паперові копії Петро Щомак вже 6 років. Незадовго до пенсії чоловік вирішив зайнятися улюбленою справою, на яку ніколи не вистачало часу. Навчився збирати макети самотужки і відтоді встиг створити своїми руками понад 60 паперових 3D-споруд, зменшених у розмірі в 150 разів. Спочатку робиться заміри об'єкта, наприклад, будь-який об'єкт, ну, архітектурний. Робиться загальні заміри його. Якщо є плани, ми використовуємо плани, зйомка з коптера. Потім макет створюють у 3D-програмі, а вже тоді друкують деталі будівель у масштабі. В моделі є дуже багато дрібних деталей. От, наприклад, слухові вікна. От їх треба акуратненько, тому що вони маленькі, їх акуратно треба відтискати. Домініканський собор, Преображенська церква, костел єзуїтів, гарнізонний храм та Успенська церква. Майже усі відомі пам'ятки Львова майстер відтворив з паперу. Виготовляє Петро Щомак і зменшені копії іноземних архітектурних споруд. Їхні моделі бере переважно із зарубіжних журналів. Зараз роботи майстра експонують у картинній галереї у Жидачеві. Робота дуже клопітка, робота об'ємна, вимагає терпіння, знань. Кращого способу, як представити в повному об'ємі архітектуру, як формат 3D, звичайно, не існує. І очевидно, формат 3D дуже буде зараз прогресувати. Петро Щомак сподівається зробити свою виставку унікальних паперових споруд і у Львові. Юлія Бунц, Любомир Дяк, Правда наживо, телеканал НТА.